Ну що, хто там у нас залишився? Самий стойкий. Водичка прямо з криниці. Тюльпанчик знайшла. Якась дитина рвала, не нарвала. Так. Хто ще буде обливатися в наш час, коли постійно стрес, не дуже корисно? Відповідаю. Це найкращий антистрес. Недаром, знаєте, є така приказка, каже, випустити пар. Ви не знаєте, чого так кажуть? Випустити пар. Коли ви випускаєте пар, виходить усе, і стрес в першу чергу тікає від вас. Звучить трошки, я так сама думала. Ви не думайте, що я так сама не думала. Я так само думала. Я думаю, Боже, та що ж це таке? Та це ж, дякую за троянду. Ну як це так може бути? Ну що це таке? Ну хіба таке може бути? Ну виливаєш холодну воду, від цього тобі добре. Насправді так. В організмі десь відшукуються якісь такі, знаєте, додаткові резерви. Я дуже багато літератури читала, я дуже багато дивилась про тих людей і про Порфирія Іванова, звичайно, з системи, якого я починала. Його система трошки складніша, тому що там ще й харчування входить. Там потрібно ще й слідкувати за харчуванням і не їсти деякі дні. Ну, насправді це дуже корисно, але ж не завжди виходить, чесно вам скажу. Зараз будемо обливатися. Так. Так. Угу. Просто обливатися. Так. Так. Угу. Просто стаєте на землю ногами, це ваші якби, ну ви насправді стаєте на землю ногами, це ваші якби, ну ви насправді контактуєте із самою енергією землі, з енергією світовою, як би сказати. Ну от попробуйте, я не знаю. Не буду багато балакати, я пішла обливатися, тому що я думаю, що кому треба, він обов'язково подивиться, обов'язково візьме до уваги. І якщо він хоч раз спробує, він буде зовсім по-інакшому мислити. Все, обливаємося, чекаємо. Насправді дуже комфортно. І я думаю, так. Я думаю, що просто хто не пробував, хто думає, що це. Дякую. Дякую, Олечка. Юлечка, дуже вам вдячна. Насправді дуже хорошо. І оце з легким паром, це ви правду кажете. Просто колись, я думаю, все буде добре. Олешка, я вам покажу, як коли, наприклад, осінь або весна. І коли ти виходиш, і з тебе такий пар, в прямому смислі цього слова, просто паруєш. І за тобою такі клуби пару. І насправді це зовсім не холодно. Ну, це настільки комфортно, я вам не можу передати. От, ну, якби це... Я навіть не знаю, з чим це порівняти. Я вам казала, це якщо після якоїсь такої втоми, після великої дороги ви приємне. Ну це от один із нюансів, але ще додається дуже багато. Дякую, Олег, дякую, дуже вам вдячна. Не бійтеся, пробуйте. І якби, воно того варте. Тому що
Всяке в житті було, і в мене було, і у вас було, і все, і всіх людей буває. І це допомагає викарабкатися. І ти вже настільки звикаєш, це як почистити зуби. Це настільки тебе, ну ти не можеш просто пропустити. Ти просто на це не звертаєш уваги, це не є таке, що мені треба, от я мушу. Ну як іноді хтось там на роботу, да, ой, це робота там, або я там повинна щось зробити. Це тобі, ти чекаєш цього, отак от. Ти просто цього чекаєш, ти очікуєш, і ти думаєш, Боже, коли, от я все-все пороблю, все-все-все-все, що мені треба, похазяйною, а тоді думаю, а в мене ще обливання, і в мене такий драйв. Ой, я вам дуже всім вдячна. Я знаю, що нас поки що мало, але я думаю, що обов'язково. Насправді мені не холодно, ви знаєте, що я закрилась, правда, що менше було розмов, тому що ж не всі розуміють, що я про обливання, а дехто зовсім про інше. Всім дуже вдячна. Дякую. Якщо вам не важко, поширюйте. Ми обов'язково вийдемо, не буду казати коли, але я думаю, що буде якийсь такий, ну, треба буде маленькі кусочки, нарізки робити, щоб я просто казала, коли це буде. Дивіться мою сторіночку. Да, я люблю все. Все потрошки. І в нас таке буває, да. Всіх люблю, цілую, і ми відключаємося. Всім гарного вечора. Головне, щоб він був мирний. І бережіть себе, своїх близьких. І пам'ятайте, цінуйте кожну мить свого життя. Хочу вийти і не можу вийти. Зараз побачу, як я. Так. Руки мокрі, не хочуть слухатися. Так. Лічка, дякую тобі. Дякую, дуже-дуже вдячна. Все. Люблю, цілую. Пока-пока.